Їхали. Значить, наші три камери. Runcam Fenix 2 Pro. Особливість цих камер в тому, що вони, по-перше, вони якісні. І в них є така певна особливість, і вона все-таки передбачена виробником, але про це ніхто нічого не каже. Значить, ця. Ну, зараз я. Значить, ця особливість є в тому, що в неї доволі високе споживання, але разом із тим дуже добра якість. Саме от в цих камер. І під час того, як я їх намагався протестувати, я помітив, що в них сильно гріється відеочіп. Ну, загалом, всі відеочіпи, особливо потужні, вони гріються. Ну, ми ж це знаємо, да? Навіть із комп'ютерних комплектуючих відеокарт, так що потрібно навіть якесь активне охолодження ставити. В FPV камер, ну, такої можливості немає, але виробник все-таки зазначив про це, але не температуру розігріву. На Ютубі в мене є відео, де я тестував в прямому ефірі. Розігрівалися вони орієнтовно до 80 градусів, і я вважаю, що це все-таки забагато. І от зараз в мене лежить посилка, я її розпаковую. Це я в Україні замовляв деталюшки для апгрейду. От зараз я їх вам покажу. Так, вам показати, вам покажу. От розпечатав. Будемо дивитися. До речі, зайшов в магазин, придбав таку ось рисувалочку алмазну. Ідеальна штука. Ну, це для майбутніх там проєктів. Буду рами портати. Вторічні на п'ятірки. Так що вистачить здоров'я. Так. Запаковане добряче. Щільні його замовляв. Доїхало доволі швидко. Показую, так, що в нас тут є. Може це світло прибрати, ну, з приміром. Та ні, це геть вже буде зле. Так, значить, що у нас тут є? Так. Зелені світлодіоди. І радіатори. Значить, зелені світлодіоди у нас підуть разом з цими роз'ємами X160 на стоп-смокери. Кому цікаво, замовляйте. Ну, пишіть там, де там тіліга. Є у посиланні, там знайдете. Якщо цікаво, пишіть, домовимося. Собівартість десь близько 50 гривень. Смокстопер повноцінний. Зелений, червоний світодіод. Зупиняється при 0,5 амперів. Так. Що? Така камера не підключена, як оце. Яка? Яка? Ну так, да, я її відімкну. А на що вона треба? Ні, ну я перемкну на це, на спілкування. Ну мені треба ефіри проводити, щоб не, ну, щоб зауважень не було. Ви мене заблокували вчора. Я перелістаю з ефіру, якщо буде сундучок, якщо мені випадає моменти. Ти сундучок хочеш? І поставлю подарок. Ти поставиш сундучок. А я маю сундучок поставити. Да, як може... він тут? Де? Я із цього не поставлю звідси. Ну, а, все, бачу, зараз спробуємо. Тільки надіслав так. Ця функція зараз не оскільки. О, там не можу я, а ну зараз надіслати. Воно пише. Незвичні, ну так, да, може бути, що незвичні транзакції. Хорошо. Все, хай так і буде. Недоступна в мене ця функція. Ну, так, що так воно буде. Так, продовжуємо продовжувати. Бачу, доєдналися. Мішаня повернувся. Дякую, сонце. І Алекс. Алекс. Щось таке знайоме. Ну, добре. Продовжуємо продовжувати. XT60 у нас. Ну, я позабирався, які в магазині були. Ну, щоб дарма посилка не їхала. А нам треба. Хтось написав Сашко
готовить щось, да. Сашко, показав. А, стрім побігло. Добре. Це добре. Хай діти стрімлять. Так, значить, зараз дістаю те, що мені потрібно для цих апгрейдів. Не знаю, підійде, не підійде. Води мірять. Ну, тут вже зрозуміло, що охолодження в неї пасивне, цієї камери. Ось, і щоб його трошечки активізувати, я замовив такі ось радіатори. Мені здається, вони будуть зависокі, то, але зараз глянемо. Значить, спочатку ця камера, я її зараз зроблю невеличкий апгрейд. Тобто для цього треба прибрати оцю наліпку. Зараз покажу, яку. Оцю. Ну, заводську наліпку. Ось, захисну. Прибрати в бік і на місце цього приліпити. Не, видно, отак. І на це місце треба приліпити оцей радіатор. І глянуть. Він там. Ага, упор у нього буде, його навіть можна трошечки буде здвинути сюди. Але все одно треба буде скористатися все-таки оцією захисною плівкою. Так, Сашко, я чату не бачу. Я вже погоняв. Що, тут то у всіх камер гріється проц. Ні, Міша, ні. Тут справа в тому, що саме в цих. У мене ранкам рубін є. Пропустив, вибач уже. Значить, в мене є ранкам рубін, не гріється. Кадіксант не гріється. За фоксіровські не знаю, в мене я їх не бачив і не знаю, чи є. Але в цих, ну, відчутно гріється. До 80 градусів. Це, ну, це не добре. Так, я дістану наклейку, поки десь не затер її. Щоб не загубив. Ось вона. Десь треба приліпити її так, щоб я її десь не здув. Бо нею доведеться ще скористатися. Де? Ага, ось камера. Чому обрав от саме отакі ось? Чорні нібито краще тягнуть до себе тепло. Плюс у них є оця захисна фарба. І вона не проводить електричний струм. Все-таки тут гола плата. Але я її закрию. Так ось по висоті, ну, процесор вище всього стоїть. Оцей відеочіп. І це загалом це добре. Так. Ну, 80 градусів дрон не спалить. Вона сама себе спалить. Я підозрюю, що це така особливість, що це заводська особливість. Просто ніхто не вказує, що вона гріться буде. Ось. Ну, так, якщо поставить, ну, нібито нормально буде. Там і місця вистачить навіть на сімки. До речі, я ж їх на сімку і буду ставити. Там, якщо нахилять, то тільки. Ну, так, мабуть, я сюди буду ставити. Якщо комусь треба, в телеграмі я залишу посилання, де я її брав. Хороші радіатори. По розміру якраз отако підходять сюди. Ну, отако в бік його поставлю. А оцей в бік закрию шматочком цієї плівочки. Ставити буду, ну, звичайно, на терможвачку. Так. Перед початком треба нам почистить наш відеочіп. Як там, я хочу сундучок відправити. Друзі, ну, за 39 гривень. Ну і що? На що? Дать грошей тобі? Ні. А що? Ні, я просто хочу відправити сундук, друг кому-то повезе. Ну так і тобі може пощастити. Назар, на що ти бавився цим? Так, не відволікай, діда. Ну що це таке? Де дідова ватка? Ну, ласочка. Що? Та що, тобі грошей дати, чи що? Ні,
39 грамів, це не також і багато. Так, чистимо спиртиком. Ну, того, що тут, то це ж клей. Чистим відеочіп спиртиком, але в мене спиртик особливий. Хто слідкував, знає. Радіатор то колхоз, але FPV без колхозу не буває. Радіатор це якраз і не колхоз. Колхоз було б, що, якби я цей відеочіп видер і вставив якийсь. Не такий, який гріється. Радіатор це нормально. Так, ну і... Та хай буде колхоз. Це справа добровільна. Ось. Але той, хто не жив і не працював в колхозі, не знає, що таке насправді колхоз. Значить, якщо в колхозі працює професійний колхозник, то цей колхоз буде майже як фабричний. Так, не дарма ж я з дому таку цілу бухту, 500 гривень віддав за неї. Це, ну, типа термозжувачка для цих, для LED-стрічок. Тільки треба знайти, де в неї початок, де в неї кінець. Скільки в нас тут розмір? 19 на 19, що я? Треба ж мірить було, да? Начебто не знаю. Так. Зараз будемо колхоз колхозить. Так. Спиртик у мене, нагадую, особливий. Хто слідкував, знає, що він трошечки з таким ноготком. Смердючий, зараза. Ну, але дієвий. Так, добряче його додому. Приклеїмо, куди вона там приклеїться. І зайвину заріжемо. Ще ж батько ще шульга. Треба ж правильно поставить ножниці. Це приберемо. Наступний приклеїмо. Так. І так, обріжемо. Так. Далі. Щось там нарізав такого, ну то. Так. Ну, десь якось отак. Зараз знімаю захисну плівочку і чіпляю радіатор. О, так у нас вже час урок закінчувати. І було три чоловіка. Анатолій, вітаю. Це ну, Мішаня, ну, будуть тести по температурі? Так, прямо зараз. Тому що, ну, якби треба. Я не знаю, ну а сюди ж показати треба було б якось. Але тут трансляцію може тільки ну, одна камера. Як воно показує чи ні. Якщо я дивлюсь туди, це я читаю чат. Якось так. Ось так, знімаємо. Головне, пам'ятаємо, що навіть якщо ви руки помили, вони будуть жирні. Не торкаємося тих поверхонь, які ми будемо клеїти, які ми знежирили. Спиртиком із ноготком. І я ж не знаю, чи торкалися цього чи ні. Ну, але також радіатор знежирить. От чому ноготок я додаю? Щоб він ще й трошки знежирував поверхні. Знежиреної поверхні не торкаємося і знімаємо. Рисувалочка. Хороша тема. Рисувалочкою. Ага. Це ж треба, мабуть, іще додаткові окуляри, щоб глянути, як то воно у мене тут. Ей.
поки ми зняли захисну плівочку, у нас вже вистиг радіатор. І зараз отак, як я й казав, що воно завернулося. Так, як я й казав, я його вчеплю безпосередньо на відеочіп. І отако, коли вцепив, як вцепляєш, отако легенько в різні боки притерти їх. Так, Мішаня десь уже втік. Чи ні, це гнида. Анатолій ще залишився. Анатолій, дякую, що залишаєшся. Так. Ну, нібито притерлося. Зараз заміри будемо робити прямо на радіаторі. Так, трошки виступає за гніздо. І якраз перевіримо, чи буде зручно нам його надягати. Але спочатку я все-таки оцю плівочку обріжу і поставлю. Угу. І поставлю як захисну. Дусь. А, кажи. А що ти не подивився, Жош? Я тобі вот, я ж тобі вот отправив. Звуки музики. Ну да. Дякую. Видно, воно подарунок прийшов. Не трать гроші. Мамка ругатися буде. Я не трачу, це мені з сундука випало. З якого? А, з того, що ти десь комусь сьогодні надіслав? Адже ж дід вора грається. Любить онук діда. А це добре. Всі онуки люблять діда сів. Це ж треба показувати, що я роблю тут. Так. І отак. Майдин залишати, ні? Та, мабуть, не буду. От коли шульгає, різать тими ножицями, які призначені для праворуких. Так зручно. Усі виробники недолюблюють шульгів. Прям якась дискримінація ліворуких. Кляті капіталісти. Так. Ну, глянемо, що воно у нас тут. Підійде, не підійде. Можна було ще обрізати. Ну, ми потім. Ні, ми зараз його обрізаємо. Хто там? Що нам будуть тести? Мішаня, ти до Сашка бігав? А ну, признавайся. Що в нього там? А, ні, я знаю, ти до Віри бігав. А ну, признавайся, пиши знизу там. Поки Сашко на своєму стрімі, ви всі бігаєте до Віри. Ой! Батько вміє вбити різноманітні свої плівки вже вдруге. Щось загадав її вже. Нічого, у нас є спіртик, щоб її протерти. І вже пора ножниці наточити. Троє чоловік. До Сані ходив. Ну-да, до Віри ходив. Знаю я вас, оце брешете мені тут. Не намагайтеся обдурити батька без його дозволу. Так. Є. Значить, так як я плівочку трошки мацав, значить, я її також спіртиком протру. Вже висох. Так. Треба спіртиком. Бачи, батько. Вже треба окуляри міняти, але. Батько зараз трошки інші пріоритети. А як друзями сьогодні ходив?
Куди ти ходив з друзями? А ну, признавайся. Так. Куда-куда? Бегали там. Бігали. Ну, понятно. Да. Це у вас просто якась біда з тими обливаннями. Так, де те, що десь тут. Та це вже геть буде капець. Хай вже так як є. Так, ну що, поїхали тестерами. Підтикаємо камеру. Та нормально начебто чіпляється. Підтикнули до живлення. Так, на якому? На 5 вольтах. Так, ага, ніхто нічого не пише, нікого немає. Так, запитів також немає, не бачу. Де термометр? Де мій термометр? Стараю зайве. Перевірятиме лише камеру, підключивши її до живлення. Тільки спочатку треба увімкнути сам лабораторник. Тут уже немає місць вільних, значить підтягнемо його сюди. У нас там 12 вольт. Ага. 12 вольт. При 12 вольтах оця відеокамера споживає скільки споживає? 120 мА. FPV камера. Термометр. А термопара де наша? Ось наша термопара. Так. Ось наша термопара, тобто гарні холдери, рекомендую, ВТБшки там подішок. Так, термопара. Термопару зачіпляємо. Так. Зачепили термопару. Вимкнули. Калібровка 27. Градусів. А у вас скільки градусів у квартирі? Так. Теперка. Треба термопару нашу зачепити за радіатор. Ми будемо вважати, що зачепилося. Так, ніяких цих на запису видно, на записі видно. Та вже цю не будемо ставити. Ну що, подаємо одразу 12? Чи все-таки з 5? Почнемо з 5. Там будемо вже дивитися по температурі. Значить, споживання на 5 вольтах у камери 220 мА. Але після того, як відеочіп розігріється. Так, 5 вольт. Подаю живлення. Хто там? Знову Мішаня прибіг. Значить, подаю живлення. Ти вчасно прийшов. Зараз будемо температуру. Температуру оточуючого середовища за моєю термопарою показує 26-27 градусів. Не може вона ще визначитися якось там. Ну, така термопара. Така собі. І подавати живлення буду 5 вольт від лабораторника прямо на камеру, без ніяких відеопередавачів. Це сенсу немає. Лише зараз перевірю, чи ніде в мене там нічого не позамикало.
Термопару поставив на термопара у мене стоїть. Нічого не замкнути. Термопара стоїть на радіаторі вже. Отак. Збоку притулив. Ось. Потім треба буде взяти, де моя, приготувати термопасту, ну, щоб кращий контакт був. Перевірити з термопастою. А де термопаста? КПТ-8. Хтось там мені казав, що у складі цинк, я цинк проводить струм. Не цинк, а тальк. Сіль цинкова. Вона струм не проводить. Так, також десь були тести. Запускаємо. Поїхали. Так, куди ж тут джевлення подати? Ще на відео вхід подай. Уже раз був спалив камеру. Ну, ще правда, то вона така парковочна. Так, живлення. І одразу. Ого! 360 мА. Щось це недобре. Так, я поки що відімкну. Може десь щось неправильно підключене. Так. Я ж отправив 1 мільйон. Так? Я отправив 1 мільйон. Що? 1 мільйон, вот тут отправлю. Чому? Грауза, просто так. Добре, так і запишемо. Так, зараз все-таки, мабуть, треба було підімкнути. Чого було 360 мА? Що, я щось десь замкнув, чи що? Не може бути такого. Хоча... Ну і як її перевірити? Я знаю як. А вам не розкажу. Чи розказати? З Богом. Да. Дякую, Мішаня. Тут у мене вже щось якісь фокуси. 360 мА на старті. Так. Перевіряємо ще раз. О, так що? Ні, це нормально було. Треба від'єднати VTX. Я вже перелякався. Назар. Що? Вже коментарі тебе. Дивись, у тебе є яка-то зарядка? Я тебе зараз заблокую, хочеш? Не надо? Поскаржуся. У тебе є яка-то зарядочка? А то там бабушка сказала, що після... Ну, так там постав. Там постав на зарядку. Так тут візьми заключовнику, можна сюди. І рукою заряджати. Так, а ти ж дивитися хотів. Ну так я дивлюсь. Так, паяльник нагрівся. Від'єднуємо VTX. О, а то я щось не можу зрозуміти, якого дійка одразу споживання жахнуло аж під 360 мА. Так. Виша, і ще раз. Так. Поїхали. О, 150, 190. От, а це її споживання 180, 190. Це що? Ставить? Не. Зараз дідусь поставив. А ось дідусь. Пілікнув чи ні він там? Кого мене? Ні, мене там не видно. Та, тебе. Що тебе, щоб там було видно? Щось я не чую, пілікає я вам чи ні? А я, може, видно, бізок його поставив. Ну, все одно ж завібрувати мало б чи що.
Ладно, хай стоїть. Кажу, принеси той. Що? А, вон ту зарядку? Да. У мене є ще один шнурок? А ні, нібито є, Сюся. Наче. Є, є, Сюся. Тобі пощастило. Тільки вона коротенька тут? Ну, да. Це мені значить дати отак отак от стояти. Чекай. А, слухай, принеси оту зарядку там біля цього, біля роутера. Да, біля роутера, та що стоїть. Так. О. Камера почала грітися. Хорошо. Тепер будемо перевіряти ту, яка в нас. Я ж поставив окрему камеру, мов. А? Да. Це в коридорі, да, вона була. Так, зараз під'єднаємо нашу піддослідну. І замкнеш, тут то щось має людям показати все ж таки, де живе білий дим. Та всі приходять, хочуть побачити. І не встигають. Так, що? А, приніс. Де? А чого ти не під'єднав? Зарядка. Зарядка. Стерчить в розетки. А я не можу бачити. Давай. Сюди зараз під'єднаємо. Ні? Засвітило? Ні? А нам дай твій телефон. Дідусь, я тебе поняв. Ти постав мій телефон. Постав. Чек, скажу. О! Заряджає? Постав. Заряджається, все хорошо. Ой, ми перемогли. Так. Як смотреть? Що дивиться? Що за смотреть? Понабираєтеся сміття на вулиці різноманітно, а потім ригаєте, ходите тут оним на діда. Мержи. Які? Отак ось, дивися собі, що там повінало, дивися. Так, це я поки приберу. Мішаня ще є? Тобі, я ж цікаво, так? Все, підключаю камеру. Піддослідну. Опа! 190. Значить, розігріватися вона починає тоді, коли десь орієнтовно 210-220 мА, тобто її робоча температура. Тулю термопару до радіатора. І перевіряємо, що воно тут. Ну, навіть якщо я навіть її можу поза радіатор зачепити. Ага, тільки треба так, щоб я ще відеочіп можу замкнути. Ні, не буду тут очіпляти. Буде мені потім весело. А, показує 32 градуси. Чекаємо. А тепер чекаємо скільки? Ну, розігріватися почало воно добряче після 5 хвилин. Ставлю 5 хвилин. Таймер. І чекаємо. А зараз можна поспілкуватися. Боді офіціал. Які люди? Привіт, сонце. Приєднуйся. Мішаня, я тут. Значить, Мішаня, дивися. Ой, щось у мене починає... вискочила. Я акуратненько причеплю зараз термопару до радіатора. Безпосередньо. І будемо спостерігати. Вже підімкнув камеру, вже нагрілася трошки. Але корпус не гріється. Ну, вірніше, гріється, але ну, не так активно. Там на цьому аж на бомбках відчувалося, що таке гаряче, таке добряче. Ну, там розрахунок, мабуть, на те, що через гвинтики тепло передавалося на раму. І таким чином
вистуджували. Мене ця позиція якось не влаштовувала. А якщо я сюди тикну? От я прямо зараз в оцей отвір і втикнув. Ну, зрозуміло, який отвір? Той, який. Ну, оцей. Ця бонка, яка стоїть, куди кріпиться до рамки. І, значить, там температура 34 градуса зараз. До речі, але бонка розігрівалася, ну, так, що також тримати було некомфортно. Як некомфортно? Як ніби обпікало. Значить, пройшло у нас скільки? Зараз 1,5 хвилини і розігрілося зараз 35 градусів. І споживання 200 мА. Заявлена виробником споживання 220 мА при 5 вольтах. Чекаємо. Ну, 5 хвилин. Чекаємо і все. Боже, я вже цілий час тут сидів. Оце урок. Затримався трохи. І в мене 4 учні. Та я взагалі найщасливіша людина. 36 градусів уже. Назарчик, прикрути, будь ласка. Розумієш чому? Тому що, ну, в мене ж тут оцей. Да, я знаю ефіри. Ні, то що ефір, ну, в мене ж аккаунт такий, що, ну, може страйк прилетіть за блокуються опять. Я звідки знаю за що. Так, у мене зараз увімкну цей. 37 градусів. 38. На цей час уже була температура близько 60 на бонки. Так, 38 градусів. Споживання 210 мА. Ну, розігрівається, зрозуміло. Але все-таки відведення тепла, ну, вже таке це. Хто фізику в школі прогулював так, як і трудове, то цього не знає. 37-38. Дивлюся, ти знаєш, чому вона так сильно живот болить? Ну, треба сходити там в певну цю і посидіти Я? там подумати, да. Тільки зупинити це. Та не хочеться. Піди подумай. Це саме того воно, да. А, так це я вроді би вчора сама Очі, на очі плюсі. закапували, ні? А в мене Так, не красні? 38-39 пройшло. Хвилина 17 пройшло. Ні. Яка хвилина 17? Це залишилося? Чи що ти їм? Вже 17 хвилин. Ну да. Лишилася хвилина. 210 мА. 40 градусів. 39-40 градусів на бонки. Ну, зараз перемірюю на цьому. Перемірюю на радіаторі. Після того, по там живлення 12 вольт. Там виробником заявляється, що при живленні в 12 вольт, ну, на сайті Ранкам, при живленні 12 вольт споживання 120 мА. Тобто потужність навіть більша. Тимур, перекрест. Тимур, вітаю. І втік. Ну, це так заглянув на мене. А хто тут? А? І закрив мене. І втік. 40 градусів. 41. Так, пройшло 5 хвилин. Значить, минулий тест у нас був через 5 хвилин, розігрілося, воно було вже до 70 градусів. Зараз 40-41. Там я пишу відео. Пишу відео. Ну, буде видно. Так, вискочив. Зараз притулимо. І притулимо, мабуть, до цього. До радіатора. Радіатор розігрівся. Але ж ми розуміємо, що якщо розігрівся радіатор, значить чіп розігрівся менше. Ой.
Так, зараз термопаста трошки на цю капну на термопару. Ну, щоб вона точніше показала. Так, і притулю збоку до радіатора. Не поняв, щось не хоче працювати. А ні, запрацювала. Це ж у неї ж це. Ну, інерція. Зручно. Так, спочатку бонка. Бонка 43 градуси. У мене вже термопара скоро піде. Гайтом, бачу. Мабуть, вже. Десь вже переламана. Десь вже переламана. Так, температура на радіаторі 54 градуси. Споживання 210 мА. 57. 58. Було максимально 58. Нормально. Так, піднімаємо напругу до 12 вольт. Тільки поступово, бо буде лаятись лабораторнік. Він у мене і так уже проситься на апгрейд теж. Так, споживання 9 вольт, 100 мА. 10 вольт. Назарчик, прикрути. 12 вольт рівно. Споживання 80 мА. Ну і починає рости. Чіпляю на радіатор. Можна тут його якось чіпити. Ні, тут не хоче. Так, уже пора мою термопару поміняти. 52 градуси показує. 54-55. Споживання 0,8 мА. І не піднімається. 56-57. Заявлена при цьому. Ніхто нічого не пише. Нічого. Значить, заявлена 62 градуси. Розігрівається. Заявлена максимум, ну, потужність, це робоча. При 12 вольтах саме цієї камери виробником заявлено 120 мА. Тобто це, ну, нескладними перерахунками буде 1,4 вата. Ну, тобто, ну, потужна, її десь треба розсівати. 62 градуси. Цілковита норма. І споживання не росте. На лабораторнику 12 вольт. 63 градуси. Ну, тобто, є сенс. Звичайно ж є. 63-64. Ну, цілком можливо, воно дістанеться там до 65. Ага, тримається. Ну і давайте поставимо 5 хвилин. І хай собі рахує. І поспостерігаємо. Але бачу, що все-таки результат є. І зараз наступні камери будуть точно таким самим чином заобраджені. Так, скоріше за все, воно буде триматися. Навіть якщо будуть якісь краще і тому подібне. Назар, не роби, будь ласка, цього. Ну це ж не гарно. Значить, навіть під час краші вона навіть отак буде цей радіатор триматися. Але якщо навіть відвалиться, то, ну,
Їх є у нас іще. Так що це таке. Та й де воно дінеться серед мінерами. Однак це треба все-таки тестити, того що, ну, скажімо так, світлодіодна стрічка, вона ж у вібраціях не перебуває. Хоча, звичайно, бажано все-таки і камеру якось ізолювати від рами, ну, хоча б якоюсь резиновою проставочкою для того, щоб також ізолювати її від вібрацій. Зараз температура, ну, ось 63-64. Поспостерігаємо 5 хвилин, 80 мА при 12 вольтах. Тобто навіть не піднімається це. Споживання ж піднімається тоді, коли піднімається температура відеочіпа. Для відеочіпа охолодження достатньо, 63 ампери. Це взагалі просто пісня, це будь-які світлодіоди, але так працюють довго, якісно, років 5, 6, 10 там. Таке. Так, але ж не 80. Ну, звичайна мішання, не 80. Але там, розумієш, яка справа? Там було не 80. 80 було, коли я на 5 вольтах мірив. Перевів на 5 вольтах 220, це ми розуміємо, що це у нас 110. 110, вибачаюсь, перепрошую. 1,1 вата. Ну, за умовними розрахунками, такими от, да? Ну, ми всі ними користуємося. І тоді була температура 80. Коли я перемкнув ну, камеру, збільшив поступово, збільшив напругу до 12 вольт, то температура почала рости. І останнє значення, яке я бачив, здається, там 87 градусів. Це вже дуже, це може навіть відбутися деградація чіпа вже при таких температурах. Хоча цілком можливо десь на східному узбережжі Південно-Китайського моря вже придумали такі чіпи. Все. Виявлено відсутність активності. А, пройди перевірку. Щоб продовжити. А, цю. Мене тільки що щось пазли заставило збирати. Разом з тим, і тим не менш, температура 65-66. І лишила, і це в нас за 3,5 хвилини. Норм. Я вважаю це успіхом. Зараз буде 66, і це ж, ну, просто ось стоїть пасивне охолодження. Зараз там, ну, вімкнути споживання 80 мА. Норм. Норм, тому що, ну, 65-64. Ну, це там ще можеш, у мене ж термопара така, що така собі. 60, 6, ну, 60-70 градусів, це відчутно, але це не 80, і це так, мішання. І це все-таки має право на життя, і вона буде в мене оце проведений такий апгрейд. Звичайно, можна було б трошки більше замовити, але камера у форматі 19 на 19. Тобто, ну, таких радіаторів є, я знайшов, був 25 на 25, їх треба було різати. Ну, я вважаю, що там загалом цього не потрібно. Якщо будуть 19 на 19, його все одно ж доведеться різати, то вирізати пройму під гніздо. Це. Ось тому буде так, як є. Так, ну що, у нас пройшло 5 хвилин, температура 65-66 градусів. За час цього тесту камера не відключалася. Тест по таймеру дами 10 хвилин проводили, я насправді воно було трішечки більше. Камера нагрілася до 65 градусів. На 12 вольтах немає цього підвищення. О, зараз 0,9 показала ампера і все. Так, у мене відімкнувся навіть тестер. Так, Вікторі,
Віктор заглянув. Поганий урок. Поганий вчитель. Так, троє в нас ось є. А це ти пішов десь дивитися назад, як ти міг зрадити дідуся. Ну так, ти ж чуєш все те саме, що тут дідусь говорить. Так, значить, тести закінчуємо. 65 градусів стабільно на термопарі. Назад. Ну я ж просив. Будеш покарано. Так, зараз 0,8-0,9 споживання, протягом 5 хвилин навіть більше. Ми розуміємо, що за цей час камера пройде або аж до кінця, якщо це буде однобічна пташка. На що ти виключиш? То нормально, хай би було. Да. Якщо це в один бік, але навіть якщо це не в один бік, вона навіть зможе повернутися. І повернутися з нормальними параметрами, з нормальним охолодженням, не піднімається. 0,8 мА, ой, 80 мА, як показувала, так і показує. Значить, всім дякую. Дякую тим, хто був від початку до кінця. Дякую тим, хто коментував. Дякую Назару. За подарунок, діду. Так, зараз ось 65-66 градусів. Все. Трансляцію я зупиняю, тому що і так уже вдвічі перевершив час. Дякую. Сподіваюсь, було корисно.